Розкладемо на множники. Ми бачимо, що ми можемо винести трійку за дужки. Маємо. Якщо ми 3х квадрат поділимо на 3, залишиться х квадрат. Плюс. Якщо ми 6х y поділимо на 3, отримаємо 2х y. Плюс. Якщо 3y квадрат поділити на 3, отримаємо y квадрат. Ми вже вираз розклали на множники, але в дужках можна ще розкласти на множники. Дорівнює 3 в дужках х плюс y та все це в квадраті. Отже, вираз розкладено на множники.